В Україні стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів. На бюджет можна подавати документи на 5 спеціальностей, за контрактом – на 30. Наші кореспонденти завітали до Університету митної справи та фінансів, щоб пересвідчитися, як все відбувається. Отже, на прямому зв'язку з нами Павло Живєтєв. Павле, вітаю, як ви чуєте? Вітаю студію. Дійсно, ми наразі перебуваємо в університеті митної справи та фінансів у приймальній комісії. І поруч зі мною зараз перебувають відповідальний секретар приймальної комісії Наталія Архірейська. Вітаю вас, пані Наталю. І голова приймальної комісії, ректор університету Дмитро Бочаров. Пане Дмитре, вітаю вас. Ну і перше запитання буде до вас адресовано. Ми знаємо, що другий день триває вже прийом заяв. Чи можна вже на даний момент робити якісь висновки стосовно цьогорічної приймальної кампанії в порівняно з минулим роками? Дякую за запитання. Ну, мабуть, про висновки говорити зарано, другий день. Така хистка, в принципі, підстав для висновків, але прогнози можемо робити досить реалістичні. Порівняно із попередніми роками, за перший день подання заяв надійшло 1700 заяв до університету митної справи та фінансів, що на 300 заяв більше, ніж за аналогічний період у минулому році. Взагалі, очікуємо по кількості вступників, по кількості заявників, більшої кількості і заяв, і вступників до університету. В зв'язку з тим, що за цей рік, ну і за попередні, власне, роки, ми суттєво розширили нашу роботу із професійними центрами, із стейкхолдерами, роботу із працедавцями наших випускників. У нас дуже ефективно працюють зараз міжнародні центри, що, в принципі, створює відповідний резонанс, привертає до нас увагу, вибачте, нескромно скажу, заслужену увагу, і дає нам підстави очікувати заяв не в меншій, а в значно більшій кількості порівняно з минулим роком. Ну, щоб було зрозуміло, в минулому році ми набрали 1500 осіб на перший курс. Наразі за наявних у нас можливостей, а це 23 спеціальності денної форми навчання, 4 спеціальності заочної форми навчання і 15 спеціальностей магістерської програми. Я думаю, що минулорічні показники ми впевнено перевищимо. Дякую, пане Дмитре. Пані Наталю, ви як відповідальний секретар приймальної комісії, скажіть, будь ласка, особливості цьогорічної приймальної кампанії. Ми знаємо, що математика додалася як обов'язковий предмет, і певні абітурієнти мали під час ЗНО якісь проблеми з математикою. Саме розкажіть про ці нюанси. Стосовно математики, дійсно, в цьому році 30% із усіх абітурієнтів не склали математику. Це дійсно дуже великий показник для України. Мабуть, карантин цьому завадив, да, то, що ми так. Але якщо порівнювати кількість осіб, які в попередньому році склали математику, і кількість осіб, які в цьому році також склали математику, то їх на 10% більше. То, в принципі, якби в натуральних показниках ми навіть трішечки краще склали математику, ніж попереднього року, але дійсно багато абітурієнтів до нас звертається, що робити, якщо я не склав математику. Да. Так само університет у приймальній комісії продовжує приймати і електронні заяви, так само є і можливість прийти сюди до приймальної комісії безпосередньо, так і написати вручну заяву. Так, можливо, але все одно, якщо абітурієнт приходить до нас, не маючи електронної заяви, у нас є особи, які допомагають саме надати електронну заяву. Тому що особливість цьогорічної вступної кампанії – всі заяви подаються в електронному вигляді навіть для тих осіб, які вступають після технікумі. От попереднього року такого не було. В цьому році і магістратура, і після технікуму, і після школи абітурієнти всі через електронні заяви йдуть. Так, тому що деякі батьки дуже бояться, скажімо, дома подавати заяви, щось не так зроблю, або не ті галочки понажимаю, тому представники приймальної комісії, звісно, всім допомагають, всім приділяють час, так що, да, всім запрошуємо, якщо у когось такі побоювання є стосовно подачі електронних заяв вдома. Так. І приймальна комісія цього року працює, який термін, до якого числа? Подача заяв у нас до 23 липня, хоча приймальна комісія буде працювати до 15 серпня, тому що з 23 липня у нас закриваються всі електронні кабінети. 28 липня у нас буде день X, коли вся Україна дізнається, хто вступив на бюджет, хто ні. І всі бюджетники, які потрапили в цей список, да,
повинні до 2 серпня подати оригінали документів. Тому ми їх будемо знов-таки чекати до 2 липня, будемо чекати контрактників, якщо хто не попав на бюджет. Ну, в принципі, я думаю, що 15 серпня ми вже завершимо повністю все в приймальній комісії. Дякуємо за достеменні відповіді. Отже, всім абітурієнтам бажаємо вдалої вступної кампанії, всім приймальним комісіям, звичайно, що гарно відпрацювати і набрати дійсно достойних абітурієнтів. Студія. Дякуємо. З нами був на зв'язку наш кореспондент Павло Живєтєв з Університету митної справи та фінансів.